Так, всім привіт. Сьогодні у нас 19.07. Знаходимося в Фінляндії. Прийшли тут на рибалочку половити рибку і замітив, зато в цьому году буде урожай клюкви. Ось так вона росте. Я десь там відео показував, як вона росте. Зараз вона ще зелена. Ну, ми її ніколи не збираємо, тому що вона в кінці там сентября десь. В октябрі, в началі. Ну, в цьому году, я думаю, буде вона трошки раніше. Ми її ніколи не забираємо, тому що ми не співаємо. У нас сроки вже кончаються прибування. Ось така ягодка, як бачимо. Зараз я покажу. Ось. Ось, якщо бачимо вдаль туди. Зараз вона зелена, а потім приморозки б'ють, і вона починає наливатися. Вона росте на болотах після морожки. Ось тут я стояв, ловив рибу і замітив, її просто тут немало. Ось такі оце кустики в неї виходять, зелені такі мілкі листочки. Такі ниточки, типу як. Ну, якщо придивитися, на камеру не видно. Ну, вдаль її просто багатенько. Зараз покажу ще. Її в цьому году немало. Ну, опять-таки, я ж кажу, це тільки на болотах і от так ось около озера, де є влага. Хоч щось радує, але не для нас. Що в цьому году буде урожай більше всього, що на клюкву. Ладно, всім пока. Рибачимо далі. Щось я рибачив сьогодні. Пару я тих обірвав пару раз. Ліска, не ліска, а нитка обірвалася. І неудачно, що сьогодні рибалочка в нас. Маленького кунця витягнуто і все. Всім пока, всім удачі.